Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам пропоную створити своїми руками напівоб'ємну ляльку-зайку для домашнього лялькового театру або як прикрасу для кімнати. Спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики щипають, а ці пальчики гуляють. Ці два завжди розмовляють, ці тихесенько дрімають, а великий із мізинцем можуть весело умитись. Для роботи нам потрібні смужки картону різної ширини, ножиці, клей, фломастери або олівці. Смужку картону зігніть навпіл. Таким чином виходить тулуб та голова ляльки. Заокруглюємо верхню частину заготівки, відрізавши два кути. З тонких смужок картону вирізаємо та приклеюємо до основної заготівки необхідні частини тіла – руки, ноги, вуха. За допомогою фломастерів або олівців завершимо оформлення ляльки. Намалюємо очі, ніс, рот. Таку ляльку в стоячому положенні можна довільно пересувати по імпровізованій сцені – столу, підлозі, лаві або поставити як прикрасу для кімнати. Ви впоралися з завданням? Молодці!